Варшавські ОТГ, працівники ДСНС провели дезінфекцію центральних вулиць та тротуарів у навколишніх селах, зокрема в селі Лози, розповідає пан Микола, такі заходи були вкрай необхідними. Робиться для того, що на даний час дорога використовується як об'їзна, дуже багато техніки, дуже багато великого габаритного транспорту. Тому прийнято рішення керівництвом міської ради зробити просто дезінфекцію. Додає, миття вулиць проводять спеціальним засобом, який не несе жодної шкоди ані людям, ані тваринам, однак допомагає у боротьбі з інфекцією. Це безпечно повністю, це дезінфікуючі, які повністю не шкідують як для людей, так і для тварин. Просто обробити їх хлорним розчином потрібно. З впровадженням карантинних обмежень дезінфікувати почали вулиці Єршави, каже Степан Бобик. Дезінфекцію ми проводимо регулярно. Два дні назад проводили по місту Єршаву. От тротуари сьогодні тут не робимо, оскільки було злито водою, ви бачите, проводяться роботи. А по другим дорогам міста, от зараз вулиця Гагаріна, вулиця Білецька і дорога до райлікарні, також ви бачили в селі Лоза і в селі Собатин, що для нас дуже актуально. Село Собатин у нас там компактно проживають роми. Безумовно, дуже важко добитися там дотримання санітарно-гігієнічних норм. Вчора ми роздали їм маски, ще будемо давати, щоб вони, коли спілкуються з громадянами, щоб вони одягали. Додає, що намагаються робити все можливе, аби не допустити поширення коронавірусної інфекції на території об'єднаної громади. Каже, в цьому питанні сподівається і на підтримку та порозуміння місцевих жителів.